Минулого місяця стався замах на вас, так, який кваліфікували як теракт, і тобто центральною особою ви визнані, що замах саме готувався проти вас, однак загинули інші дві людини. Поки що слідство різні версії розглядає. Ви особисто яку розглядаєте найбільше? Ну, дивіться, я не втручаюсь в слідство, і я вважаю, що слідство має відпрацювати всі версії. Абсолютно всі. Але побіжний аналіз, на жаль, на сьогодні говорить, на жаль, для мене, говорить про те, що замах дійсно був на мене. Яка це версія? Чеченська, чи ДНРівська, чи російська, чи тут якісь подонки, яка завелись, це має встановити слідство. Я хочу сказати, що слідство рухається непоганими темпами, що вже встановлено, що в виконанні теракту приймало участь більше 2 осіб. На жаль, більше я поки що сказати не можу. Є фіксація деяка, є ще деякі матеріали, і слідство йде. Так само рухається слідство і по вбивству моєї помічниці Аміни Окуєвої.